Мої вітання у прямому ефірі. Випуск новин у студії Віталій Лисенко. У Новомосковському районі рятувальники надали допомогу водіям, які застрягли на засніжених ділянках автошляхів. Поблизу селища Вільне надзвичайники за допомогою буксировочного тросу вивільнили водіїв трьох вантажних автомобілів. На 136-му кілометрі автошляху рятувальники витягли ще одну вантажівку, яка потрапила у сніговий замет. Надали допомогу і водіям, що застрягли у заметах на вулиці Гетьманській, що у місті Новомосковську. Йдеться у повідомленні обласного управління надзвичайників. Вчора у транспортному відділі Криворізької міськради прокоментували мітинги мешканців міста проти підвищення вартості проїзду у маршрутках. Останній такий мітинг пройшов у суботу. Нагадаємо, із 16 січня вартість проїзду на більшості маршрутів у Кривому Розі зросла на 1 гривню і становить 7 гривень. Потрібно було чи підіймати вартість, чи вони могли б зупинитися. Що можна було зробити? Трохи подешевшого палива, тому була домовленість з перевізниками підняти вартість на 1 гривню, в рішенні прописано на 2 гривні. 22 січня Україна святкує 100-річчя своєї соборності. До цієї дати мешканці Дніпра вирішили організувати акцію – зібрати всіх охочих під стінами міськради та створити живу карту України. Зібратися планують о 14:30. Також сьогодні з 9:30 до 10:30 на вулиці Воскресенській на ділянці від проспекту Дмитра Яворницького до вулиці Володимира Великого буде перекритий рух транспорту у зв'язку із проведенням заходів до Дня соборності України. 23 січня у двох районах Дніпра не буде світла. Відключення електропостачання пов'язані з проведенням планових ремонтних робіт. Повідомлення про це з'явилося на сайті ДТЕК Дніпровські електромережі. Адреси будинків, у яких вимкнуть світло, ви можете бачити на ваших екранах. За прогнозом регіонального гідрометеоцентру, на 22 січня оголошено штормове попередження. Вночі по місту та місцями по області туман. На дорогах ожеледиться. Вітер східний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря по області вночі 9-14, день 5-10 градусів морозу. По місту вночі мінус 10-12, в день 8-10 градусів морозу. Це всі новини на цей час. Більше про події міста та області дивіться у наших наступних випусках.